Перед обличчям російської агресії США направили 600 солдатів у Польщу та країни Прибалтики, а саме Латвію, Литву та Естонію. Про це заявив прес-секретар Пентагону контр-адмірал Джон Кірбі. Так, союзники по НАТО зміцнюють відносини на фоні російсько-українського конфлікту. Нагадаю, цієї неділі міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував США і НАТО збільшити військовий контингент на своїй території через кризу в Україні. Якщо це має щось означати для Москви, то це повідомлення про те, що ми сприймаємо наші зобов'язання на європейському континенті дуже і дуже серйозно.